Сильна злива прокотилась Україною напередодні. В Кам'янці-Подільському відомий Новопланівський міст, що поєднує старе і нове місто, перетворився на справжній водоспад. Відео жителі виклали в соцмережу. Написали, що негода в місті за 15 хвилин повалила дерева і позривала дахи. На деяких вулицях не працювала стічна каналізація, тож на дорогах утворилися річки і озера.